Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо говорити з вами про те, як підтримати дитину в його починаннях. Перш за все, хочеться почати з того, що дитині потрібно подавати гарний приклад. Тому що якщо батьки мають дуже гарну силу волі, якщо батьки цілеспрямовані, якщо вони вміють програвати, тоді і дитина буде наслідувати це. По-друге, дуже гарно на дитину впливає не тільки приклад батьків, а й ставлення батьків до дитини. Батьки мають бути дуже терплячими, вони мають бути дуже підтримуючими. Вони мають розуміти, що дитина, вона робить перші кроки в своїх досягненнях. І дуже важливо бути на 100% люблячим в цій ситуації. Навіть якщо дитина помиляється, навіть якщо їй щось не вдається, дуже важливо батькам говорити, що ми в тебе віримо, в тебе обов'язково вийде, спробуй ще раз. Тоді дитина розуміє, що це шлях, який потрібно пройти. Дуже важливо розуміти, що не завжди досягнення результатів є нашою ціллю. Інколи шлях є не менш важливим. Тому дуже потрібно підтримувати дитину в найменших її досягненнях. Можна разом з дитиною придумати якесь позитивне підкріплення, що вона отримує в результаті якоїсь діяльності. Наприклад, сьогодні ми з тобою виконуємо певний вид діяльності запланований, а після того ми з тобою йдемо в парк, в зоопарк чи маємо приємну активність. Тоді дитина буде розуміти, що вона має дуже класну ціль, вона буде мати гарний такий час, проведений з батьками після цієї. І це буде теж підтримкою, розумінням, що як би вона не провела цей день, батьки все одно з нею і батьки все одно її підтримують. Тому підтримуйте своїх дітей, та вони завжди будуть психологічно здоровими та будуть віддячувати вам тільки добром та своєю вдачею.